Ну, друзі, виїхав я, хотів потрапити на русло пересохшої річки, і мій друг мені порекомендував, що тут ось можна 67-му евеню з'їхати і одразу поїхати. Але я не очікував, що тут буде така галька, чи як це, каміння, таке воно дуже кругленьке. І що під цим камінням, незважаючи на те, що це виглядає як дорога, буде дуже м'який ґрунт. Коротше, показую наслідки, бачите, да? Це сталося після того, як я знизив швидкість. Ну, як всі новачки, які бояться піску та гальки, вони починають знижувати швидкість. А секрет в тому, що треба на швидкості це робити. Ну, це дуже добре теоретично розуміти, а коли ти практично до цього не звик, от, то я знижую швидкість, потім в мене байк щось пару разів заглух, перестав заводитися, начебто залило свечу чи щось таке. Я з ним дрочився, а потім він став повільно нахилятися, в мене нога поповзла по цій гальці. Бачите, воно таке, що розповзається. І я вже не міг його втримати, я його так граціозно, не знаю, видно вам чи ні, бо таке світло, що я навіть на екрані нічого не бачу. Граціозно він ліг. Ну, це очікувалося, одразу попереджаю, що я нічому тут не дивуюсь. Підняти ж його я не можу. Я намагався двома різними засобами. По-перше, не розумію, за що чіплятися, але однією рукою за руль. Навіть пов'язав тряпочку. Це, щоб затягнути передній тормоз. Це, щоб колеса не проверталося. Але на цій гальці воно все роз'їжджається, і ноги розповзаються, все розповзається, і підняти його я не можу. Я позвонив своєму приятелю, він зараз під'їде. Але це не вихід, да. Бо коли я поїду один, то як я його буду піднімати, якщо він десь впаде? Тобто треба трошки потренуватися буде, але на якійсь більш кращій поверхні. Тепер буду знати, як треба буде обережним бути з цим камінням. Ось подивіться, як виглядає ця дорога. От. І там далі повинна бути річка, де всі їздять там на цих квадроциклах і все. На квадроцикли тут ще проїдеш, а от на байку треба, ну, знати дорогу і валити на добрій швидкості. Саме головне в пустелі – це мати з собою воду. Ти можеш не мати з собою їжу, це не біг діл. А от без води тобі тут капець, дуже швидко настане. І це ще не літо, це тільки квітень почався. Але температури вже такі, як у вас влітку. Тобто температура зараз, я не знаю, 35, я думаю, градусів точно є. О, так що я взяв з собою натовську фляжку води. І ще в мене є один термосок, який тримає її холодною. І буде довго її такою тримати. Так. Тут були такі ями прямо. Що, бачите? Бачите, як воно? На цьому ґрунті щось підняти або щось впертися, і щоб ноги не поїхали, дуже важко. Тут була теж яма, я вже її закопав. Тобто байк закопується моментально. Ну, будемо знати, що треба бути дуже обережним всі. Ну, це явно теж тут якась річка була, бо каміння все, бачите, кругле. От зробив таку дурницю. Тобто сюди треба їхати, коли в тебе вже є якийсь досвід такий більш-менш, і ти звик, не боїшся швидкості. А, я ж йому казав, щоб він не їхав, він їде на машині, ну наш. Ну там хай десь зупиниться, бо тут вже він під'їжджає. Да, це не чопер. Ну слухайте, я взагалі тут навіть не в чопері справа, я взагалі звик до супербайків. Я звик до асфальту, я... Для мене з'їхати з асфальту, навіть на асфальт, який трошечки там піском або листям, все, я вже повністю там майже пішки йду. Бо я знаю, що треба було, щоб гума була гаряча і щеплення було таке, як, ну, як якимсь клеєм. А це повністю жопа. Тобто ось на такому ще можна їхати? Це ще куди не йшло, але теж можна закопатися, треба швидкість тримати. А на такому це просто, ну, ось, бачите, і закопався. Капець. Добре, що поруч. О, воно моя команда рятівна йде. Нікополь іде на допомогу.
It looks solid, but it's like... Yeah, I dig in like twice, like I don't know, like 10 inches in, I'm like, what the hell? So, and then it stopped like starting, I couldn't start it anymore for some reason. That I gotta look into it, maybe change the spark plug or something. And then it started like tilting and tilting, and I'm like, okay, I can't hold it anymore. Ну, добре, друзі, зараз ми будемо це піднімати. Потім я підключусь, коли я буду в більш респектабельному такому стані. Дякую.